Ще раз тебе представлю. Олексій Гнатенко, він старший партнер юридичної фірми Legal House. Це практика захисту бізнесу. І Олексій є постійним лектором в нашій академії. Він читає в наших різних курсах з приводу захисту бізнесу. І сьогодні ми піднімаємо таку важливу тему. Це тема, яка називається «Пробоно». Безоплатне надання юридичних консультацій адвокатами-юристами. І питання полягало в тому, що Олексій зараз нам трохи пояснить, а звідки ростуть ноги в цього пробоно і чи є в нього такі кейси? Так, я тоді повторюся ще раз. Пробоно, насправді, послуга пробоно, вона має дуже давню історію. І як усі, скажімо так, дуже серйозні такі ініціативи, види діяльності у сфері права та юриспруденції почалися з давнього Риму, так само послуга пробоно, вона була у давньому Римі. Буквально пробоно, насправді це неповне найменування цієї послуги. Повна послуга має назву пробоно пабліко. Тобто дехто з моїх клієнтів вважає, що, ну не вважає, шуткую, звичайно, пробоно перекладається як на шару з латини. Хоча я можу запитати, буквально якась справа, яка здійснюється на суспільне добро. Ми не змінюємо ці традиції пробоно. Кейси Legal House у пробоно, кейси пробоно у Legal House, звичайно, є. Ми ними не афішуємо, оскільки ми не вважаємо, що це дійсно, це місія має бути якась така, знаєте, дуже тиха, дуже спокійна, тому що про добрі діла, які ми, і справи, які ми робимо для інших людей, які не мають можливості оплачувати наші послуги, ми вважаємо це нашою певною соціальною місією, яка зараз, в принципі, в нас присутня, і в нас є кейси, і я вам, в принципі, про них зараз навіть розповім. Але що стосується пробоно, то на сьогоднішній день у нас є три кейси, один з яких стосується, це не мій особисто кейс, це кейс мого колеги, адвоката Олександра Горобця. Це кейс, як ми захищаємо велосипедистів, які були випадково постраждали внаслідок ДТП. І ми зараз надаємо їм правову допомогу. Тобто це було відкрите тренування у велосипедистів, спортсменів. І декілька чоловік з групи велосипедистів під час тренування були збиті на шосе. Другий кейс – це одна з моїх самих перших справ, коли я ще тільки почав бути адвокатом. У далекому 2014 році я першим ділом пішов на Майдан і взяв декілька справ. Це справа була Ільяса Джапарова, це кримський татарин, який жив у Криму і вимушений був переселятися у Польщу. Тоді його було таке бажання, але це була дуже така точечна консультація, і ми поспілкувалися, і все ж таки Ільяс тоді на той час прийняв рішення не емігрувати до Польщі, хоча, я знаю, частина кримських татар тоді вдало емігрувала, там близько 100 сімей переїхали, але це було перші місяці окупації. Але сьогоднішній один з найголовніших, складніших кейсів, це є кейс, який стосується довічно засудженого громадянина Ісакова, який був засуджений у далекому 2004 році. Він відбуває довічне покарання зараз. І чому ми взялися за цей кейс? Тому що він засуджений був за старим кримінальним процесуальним кодексом. Якщо ви знаєте, це був дуже такий ще репресивний КПК, який не дозволяв громадянам розраховувати на справедливий суд, на належний захист адвокатський, який тоді здійснювали адвокати у Криму, не дуже, на мою думку, вдало. І це призвело до того, що фактично людина була обвинувачена у злочині, який він не вчиняв. Так склалося, на жаль, що цей громадянин, він не зміг скористатися як інструментами юридичними на національному рівні, я маю на увазі розкарження там в апеляції, так і не зміг ефективно скористуватися інструментами міжнародних судових інстанцій, такими як Європейський суд з прав людини або суд ООН. І це призвело до того, що людина фактично відбуває покарання. Але після 2012 року, після того, як з'явився новий КПК, з'явилася можливість все ж таки якимось чином спробувати його
покарання все ж таки замінити більш м'яким покаранням на певний визначений строк. Зараз його справа, ми пройшли всі три інстанції в Україні, ми оскаржували цей вирок, не вирок, а намагалися зменшити строк, але нам не вдалося. І станом на сьогоднішній день його справа направлена до Європейського суду з прав людини. Дякую тобі за таку гарну розвернуту відповідь. Олексій, ну дивись, я вважаю, що про боно взагалі прийшло до нас з, ну, звідти, з Заходу, так? Коли ми говоримо, коли ми, ну, я коли навчався, і там вже перший рік моєї роботи, я не чув ні про пробону, ні про що таке. Чому ти вважаєш, юристу взагалі треба брати такі кейси в роботу, але ж за них не сплачують кошти? Чому ти вважаєш, що юристам все-таки треба проявляти таку соціальну активність? На твою думку, як це? Я зрозумів. Дуже гарне питання. Запитання, дивись, ти правильно сказав, є певна соціальна місія в адвокатурі в цілому. Да? Якщо ми будемо говорити про інституцію адвокатури, то в нас місія захищати, да, в незалежності від того, хто опинився в ситуації там обвинувачення, чи в кого є проблеми. І дійсно є категорії людей, є цілі прошарки людей, які взагалі не можуть дозволити собі користуватися послугами не те, що адвоката, а юриста. Ми це розуміємо, тому що серед наших знайомих дуже багато таких людей, які, по-перше, недооцінюють адвокатуру як інструмент, який дозволяє їм дійсно, наприклад, не уникнути покарання, а бути, умовно кажучи, добитися справедливого рішення суду. Вони недооцінюють значення адвокатури. Тому, звичайно, ми допомагаємо таким людям, тому що це, як я вже сказав, є певна соціальна місія адвокатури в цілому. І якщо ми будемо говорити, що кожен адвокат може надавати свої послуги лише за гроші, то, ну, тут виходить така ситуація, ну, це суб'єктивно, звичайно, не сприймайте це буквально, що адвокатура – це як проституція, так? Тому що це відбувається надання послуг за гроші. В той час, як пробоно, це є послуги, які надаються за абиюдним согласієм і дійсно не за певним матеріальним розрахунком, а за покликанням до справедливості. Ну, як ти написав, справжнє кохання тут в релізі. Пробоно – це справжнє кохання. І я скажу чесно, можливо, трошки забігаючи наперед, тому що пробоно взагалі для мене особисто – це дійсно можливість розібратися в надскладних рішеннях, в надскладних ситуаціях для людини. Тому що, наприклад, кейс, який ми ведемо від Legal House з довічно засудженим, він якраз стосується правової колізії, яка існує в нашій державі, так, коли дійсно вироки довічно засуджених, вони не мають за КПК можливості бути змінені на більш м'які. У той час, як ми вже маємо зараз позитивну судову практику Європейського суду з прав людини, а саме це рішення у справі Петухов проти України номер 2, яке було прийняте, ухвалене Європейським судом з прав людини у 2019 році. І саме в цьому рішенні Європейський суд довів, що неможливість засудженого якимось чином вплинути на свою зміну покарання на більш м'яку, в розумінні конвенції становить порушення статті 3 конвенції. Тому що стаття 3 конвенції, як ви знаєте, забороняє будь-яке катування. Тобто для людини, яка відбуває довічне покарання, неможливість замінити на більш м'яке, це є катуванням в розумінні конвенції. Тому, звичайно, що Європейський суд з прав людини дав певні свої рекомендації для України, які для того, щоб змінити національне законодавство, оскільки ми знаємо, що в нас, окрім інституту президентського помилування, іншого інструменту для заміни довічникам покарання, його просто не існує. Тому це проблема. І ми, дивлячись на те, яка існує дуже серйозна правова проблема, яка може зрушити цілий пласт, скажімо так, юридичних ось таких помилок, які були допущені, коли людям дійсно ухвалювали рішення про довічне заключення, вирок обвинувальний, маю на увазі, а потім вони не могли добитися ніякого зменшення покарання,
то, ну, звичайно, це в подальшому призведе до того, що ми будемо мати більш виваженіше рішення суду, це по-перше. По-друге, ті люди, а все ж таки, повірте, серед довічно засуджених є люди, які реально не винуваті. Це невеликий відсоток, але це є. І в нас там до 2000 довічно засуджених по всій Україні. І я, скажімо так, працюючи в групі адвокатів з проєкту Харківської правозахисної групи «Громадські помічники Феміди», ми знаємо ситуацію, і близько 10% від цих вироків довічно засуджених – це люди, скажімо так, вироки, по яких викликають обґрунтований сумнів щодо своєї справедливості. Слухай, ну дуже, дуже цікаво ти розповів про таку ситуацію в Україні, а трохи хотілося б додати ще філософії з приводу пробоно. Я зараз намагаюся згадати, а чи все-таки було в моїй практиці пробоно, і якщо говорити про те, що це така западна культура, яка прийшла до нас і почала тут активно розвиватися, але все-таки я згадав, як пробоно називалося у нас. Воно називалося дуже просто – ти ж юрист. І коли в тебе є рідні, знайомі, друзі, то, звичайно, інколи я надавав юридичні послуги, бо пробоно в моєму розумінні виглядало, да, виглядало саме цією простою фразою. Ні, ну ти ж юрист, і, звичайно, коли ти молодий юрист і гарячий, ти розумієш, що ти хочеш допомагати людям, ти борець за справедливість. Зараз ми такі матьорі, скажімо, стали і боремося за копійку, бо знаємо, скільки коштує час. І це нормально, так? Але питання в мене полягає в наступному. Як ти вважаєш, Олексій, які критерії пробоно доцільно буде використовувати для того, щоб юридична фірма або адвокат прийняв цей кейс в роботу? От що для тебе важливо? Які ці повинні бути критерії? Бо я чую від тебе, що ти не раз кажеш про те, що це особи, які не мають там коштів на надання юридичної допомоги. Чи цього достатньо? Чи ще якісь є критерії? Ну, мабуть, ти правильно, я трошки почну здалеку, ти правильно сказав, що це є певна культура, так? Є, знов-таки повертаючись до початку нашої розмови, це соціальна місія. Якщо говорити, наприклад, про юридичні компанії, які мають у своїй практиці адвокатів, які займаються пробоно, це одна справа. Є одинакі адвокати, правозахисники, які займаються виключними проектами пробоно. Це така, знаєш, замішана культура, замішана на якійсь суб'єктивній емпатії до людина, яка потрапила в якусь негативну ситуацію, і до загострене відчуття до несправедливості. Тобто люди, які дійсно адвокати практикуючи бачать, що якісь кейси, якісь справи, якісь вони несправедливо розслідувані, або коли, наприклад, адвокат співчуває, дійсно співчуває своєму клієнту, то, звичайно, я не кажу, коли він надавав йому правові послуги платні, а потім перейшов на пробоно, хоча і таке буває. Але тут мені здається, що якщо говорити про критерії, то нас цікавить, особисто мене, це складність проблеми, які вирішує, умовно кажучи, наша послуга. Тобто все одно ми йдемо до того, що вирішуючи проблему однієї людини, ми намагаємося вирішити якусь правову проблему якось у даному кейсі, справі по громадянину Ісакову, який має довічне засудження. Тому це один з критеріїв. Другий об'єктивний критерій – це, звичайно, має бути цікавість самого адвоката, готовність працювати понад нормово, умовно кажучи, тому що коли я готувався до подання скарги до Європейського суду з прав людини по цій справі, а це було в цьому році, мені довелося, звичайно, що на свята у січні їхати у Вінницьку область, у місто Ладижин, там, де відбуває покарання мій клієнт, замість того, щоб проводити цей час святковий зі своєю сім'єю і друзями, мені довелося їхати
в колонію, тому що у нас були строки подання, підписувати документи у клієнта, спілкуватися з ним і подавати прямо з міста Ладижина, я подавав цю заяву. Тому, звичайно, що ми повинні розуміти, що критеріями, мабуть, особисто для мене, я скажу, це все ж таки на першому місці, це все ж таки просто людини таке співчуття, тобто емпатія до клієнта, розуміння того, що він потенційно може бути невинний. Ось один з цих критеріїв. І другий критерій – це важливість задачі правової, яку ми вирішуємо. Якщо ця задача однієї людини вирішує задачі інших людей, то, звичайно, ми намагаємося це робити. Це, умовно кажучи, як якась така, знаєте, стратегічна справа, яка вирішує певні правові проблеми у суспільстві. Тому, звичайно, нам цікаві, як адвокатам, такі справи для того, щоб вирішити ті задачі, там, де немає якихось простих, звичайних, лінійних рішень, там, де потрібно дійсно думати, там, де потрібно підключати інших людей для того, щоб, скажімо так, інтелектуальний потенціал нашої команди, яка працює над кейсом, був доволі високий, і вирішувати цю задачу. Дивись, ще гарне таке питання. Я вважаю, що тобі воно сподобається, оскільки ти накидував тези, і тут написано, що з твоєї точки зору кейси пробону не створюють синдрому страху помилки в процесі. Захисник розкритий у своїй процесуальній фантазії та здатний мислити креативно і ефективно. Я з тобою згоден, але питання в мене наступне. Чи не вважаєш ти, що кейси пробоно іноді можуть не мотивувати юриста, адвоката на результат? Що я маю на увазі? Якщо до тебе приходить клієнт, він в гарному розумінні адвокатської проституції сплачує тобі кошти, то ти розумієш, що отримавши ці кошти, ти усіляко намагаєшся видати результат своїй діяльності. Так? Ну, питання в тому, який він буде, які критерії цього результату, це теж треба обговорювати з клієнтом. Так? Але що робити з пробоно? Немає фінансової мотивації, є мотивація тільки гострої справедливості. І чи не існує, скажімо, так, що, наприклад, в роботі юриста, адвоката, як ти кажеш, понаднормовано, так? Він віддасть перевагу саме оплатним кейсам, надання платних юридичних послуг, а з пробоно, ну, так собі буде працювати. Що ти скажеш на таке? Ну, на дивись, повертаючись до все ж таки тієї тези, яка сформульована, про синдром страху, так? Особливо це стосується молодих юристів, адвокатів, які все ж таки беруться за складні справи, але не завжди можуть ефективно здійснювати захист свого клієнта. По-перше, такі справи зазвичай вони приходять тоді, коли клієнт, абсолютно розуміючи безперспективність своєї справи, звертається там вже аби до будь-кого, я маю на увазі з юристів, адвокатів, або до громадських організацій, які безпосередньо займаються подібними справами. І ось тут питання в чому, що особисто для себе потрібно прийняти рішення, чи дійсно ти віриш у цю справу, чи зможеш ти, які в тебе є праві інструменти юридичні для того, щоб намагатися довести цю справу до логічного завершення, хоча б до того результату, який вважаєш ти може бути в цій справі. Не до того, що хоче клієнт, тому що клієнт, звичайно, хоче виправдання, але об'єктивно іноді цього неможливо просто зробити. Тому, повертаючись до тези про те, що немає цього страху, це правда. Тому що коли ти клієнту, розумієш, коли людина тобі платить, вона вимагає від тебе результат за ці гроші. Коли ти надаєш послугу безоплатно, ти даруєш, по суті, людині надію. Іноді це теж дуже важливо, як я відчуваю зараз у моїй справі, тому що людина вже сидить більше 18 років, і в неї просто немає надії ні на що. Тобто в неї нема зараз на сьогоднішній день юридичного механізму змінити своє покарання, умовно кажучи, на 25 років хоча б, на найвищу міру, окрім довічного засудження. Тому, звичайно, вона погоджується, ніхто не візьметься за цю справу, тому що вона доволі так і складна, і малоперспективна, або неперспективна очевидно.
Тому, звичайно, людина, яка звертається, вона розуміє, що їй нема чого чекати. І іноді вона просто чекає надії, що людина приділить їй час і намагатиметься щось зробити для неї. Іноді це набагато важливіше, ніж сам результат. Тому що ми знаємо, що у самураї ні цілі, у самураї тільки путь. Тому це можливо з цієї філософії, але знов-таки, про що я кажу, коли немає остраху, коли у вас немає ваших рамок вашого страху, ви здатні діяти ірраціонально. Коли ви дієте в межах якогось там остраху, що у вас щось не вийде, або тут же очевидно неможливо, то повірте, ви історію не зміните. Тому, коли звертаються люди по допомогу вже абсолютно безпорадні, це, звичайно, оце є найвища мотивація. Чомусь звернулись до вас, тому що є надія, тому що вони вірять в вас, а значить, ти можеш щось більше, ніж середньостатистичний адвокат. Ось в цьому є глибинна мотивація, окрім грошей, про які йдеться мова. Тим більше, що, чесно кажучи, ну, гроші грошима, але треба розуміти, що адвокати, місія Інституту адвокатури в державі – це все ж таки захист прав. Це дуже важливо. І дуже класно, коли в тебе є клієнти, які можуть дозволити собі оплачувати адвоката і наймати тебе. Але потрібно дивитися трошки ширше, не бути заточеними лише на гроші. Ми також розуміємо, що світ не іноді буває несправедливий. І в певній мірі, коли ми екстраполюємо цю ситуацію на себе, так само, можливо, нашими руками Бог відповідає на чиїсь молитви про допомогу. Тому ось в цьому є глибинна мотивація. Тому я вважаю це все ж таки доволі потужним, такою рушійною силою, коли ти намагаєшся самого себе мотивувати до кейсів пробону, які абсолютно безнадійні. В цьому є певна свобода, як це не парадоксально, але свобода твоїх дій в цих кейсах дає іноді абсолютно несподіваний, непередбачений результат. Вибачте, ще одне питання, воно стосується такого морально-етичного аспекту або соціального, і я насправді не можу собі відповісти на це питання, можливо, ти допоможеш. Чому юридичні компанії, в цілому я знаю, що там за кордоном це нормальна практика саме для юридичних фірм, про пробоно говорити і розповідати про ці кейси? Як ти вважаєш, в нашому світі, так, де ми в нашій реальності, юриспруденції, чи доцільно юридичній компанії говорити, що в неї є кейси пробоно? Якщо вони є, то чи не здається це аморальним говорити про це, що ми надаємо, це ж начебто як допомога, так? Що ми надаємо допомогу, чи це не є чорним таким піаром для юридичної компанії, чи навбаки, коли компанія, юридична фірма говорить про те, що в неї є кейси пробоно, вона тим самим проявляє свою соціальну позицію. Де ця межа? От ти як вважаєш, на твою думку? Так, ти дуже правий в тому, що тут є певний такий моральний аспект, тому що іноді деякі компанії юридичні дійсно роблять з цього певний піар. Це їх право, я не можу нікого засуджувати, але, чесно кажучи, я не можу сказати, що в нас прям багато хто з цих компаній, які займаються пробоно, зробив прямо собі на цьому або репутацію, або реальний піар. Я все ж таки вважаю, що тут має бути певне відчуття у самого суспільства, коли воно бачить, що дійсно ось ця компанія займається. Якщо всі знають, що ГУСПЛ займається, наприклад, захистом прав людини, то воно займається. Тут це не піар. Але якщо говорити про структурні, системні юридичні компанії на ринку, там, умовно кажучи, гіганти, які обслуговують великий бізнес і мають проєкти пробоно, то тут же треба розуміти, тут є декілька таких нюансів, на які треба звертати увагу для того, щоб розуміти, що компанія свідомо робить це як соціальну місію і розуміючи це робить, або це дійсно це чорний піар, коли просто ось усі там пробоно, і ми будемо вести пробоно. Тому я би звертав увагу, по-перше, це систематичність таких справ. Якщо, наприклад, юридична компанія постійно займається такими справами, і вона вирішує якусь певну соціально-правову проблему цим кейсом, то це є ознакою того, що компанія дійсно робить добру справу.
Друге, це окрім систематичності, це дійсно важливість цих кейсів. Тому що в нас ми знаємо, що іноді формально юридичні компанії роблять день відкритих дверей, коли кожен може прийти і отримати безкоштовну консультацію. На ці консультації сідають люди, які юристи рядові, які там відволікаються від своєї роботи, дають якісь примітивні консультації, і це начебто вже є така послуга пробону, і начебто це дозволяє компанії приєднатися до групи тих організацій, які надають пробоно іншим до загального тренду. Але це знов таки, оце якраз ознака того, що це робиться нещиро. Тому я думаю, що або є політика компанії на те, щоб не лише заробляти гроші, але й виконувати якусь соціальну місію, то я думаю, тут питання не буде того, щоб піарити це чи не піарити. Звичайно, приємно пропіаритися, коли ми вирішили якусь системну правову проблему. Ось це тоді, я вважаю, потрібно піарити. Чому? Тому що про це можуть дізнатися люди, які потребують аналогічної допомоги, які вже зможуть скористатися цими механізмами юридичними для того, щоб вирішити свою проблему. І тому це буде неправильно навпаки про це мовчати, тому що ми вирішуємо суспільно якусь проблему. І ось коли людина, коли компанії говорять про свій результат, позитивне вирішення якоїсь проблеми, це дуже круто. Це говорить про те, що компанія дійсно обрала тернистий шлях, да? Ну, я маю на увазі в цьому кейсі, пройшла його, на це можуть піти роки об'єктивно, і похизувалася, ну, умовно кажучи, своїм кейсом, і це тоді правильно. Тому я вважаю, все ж таки, кожна компанія для себе повинна вирішувати, займатися пробоно чи не займатися, і як на цьому робити піар. Я вважаю, все ж таки, що це не дуже гарна така, знаєш, почва для піар, оскільки, я ж кажу, це можливо тільки у тих випадках, коли ти вирішив системну якусь проблему. Тоді піар буде абсолютно, скажімо так, можливий. Слухай, ну дуже цікаво. Я наостанок розкажу один з цікавих прикладів того, як вирішуються питання юридичних проблем або кейсів з верствами населення, які не мають достатніх на те коштів, але, до речі, ну, на жаль, не в Україні, а саме в Англії. Це питання такого напрямку, як Legal Tech стартапи. І мені попалася давно дуже платформа, я, на жаль, зараз не пам'ятаю, як вона називається, але в чому суть? І це ну, десь якась от деформація пробоно того, що існує в розрізі сучасності. Так? Що було створено? Була створена краудфандингова платформа. Якщо ви знаєте, відомі такі платформи, наприклад, як Kickstarter. Це, до речі, відома платформа, яка збирає кошти на той чи інший проєкт. А тут платформа, яка створена для вирішення соціальних, юридичних проблем різного характеру з верствами населення, яких немає на це кошти. І ця платформа була заявлена як платформа, яка допомагає зібрати кошти для вирішення цього кейсу, і вона наймає адвокатів, десь сплачує з цих коштів державні як сказати, збір, да, який там необхідно сплатити. І мене дуже зацікавило, мені дуже сподобалася сама от позиція, так, що в країнах Западу навіть є краудфандингові платформи, так, які допомагають збирати, кожен там по одному долару скинувся і вже там 5-7 тисяч доларів є на вирішення юридичної проблеми саме, ну, саме цього кейсу. Так? Але те, що я побачив, звичайно, це не прості кейси. Не прості, це, звичайно, соціально значимі юридичні кейси, які, вирішення яких тягне за собою вирішення ряду проблем для всієї там нації, фактично. Так? Ну, це дуже цікаво. Просто хотів поділитися досвідом того, що попався. Можливо, ти знаєш якісь цікаві проекти? Якщо буквально які хвилина у мене ще є, насправді, ну, наш сьогоднішній захід
трошки має назву, там, да, там згадується і про це сумнівне, чи все ж таки це гонорар. І справа в тому, що пробоно не завжди це безкоштовно. Пробоно мається на увазі, свідомість адвоката має бути такою, щоб він розумів, що в кінці він не обов'язково повинен отримати гроші. Тому що іноді не кожен результат може вимірюватися грошима. Але питання в тому, що пробоно це так само не завжди безкоштовно, тому що можна отримати гранти на вирішення певної правової проблеми. Так? Можна отримати компенсацію, яка буде присуджена судом на правову допомогу. Єдине, що у даному випадку потрібно буде дійсно обґрунтовувати ті витрати на правову допомогу, які несе твій клієнт. Тобто готувати звіти і білінгувати повністю весь час, який витрачається адвокатом на цю роботу. У такому випадку є абсолютно реальні шанси на виплату гонорару для адвоката, як це є, наприклад, неодноразово було в практиці Європейського суду з прав людини, коли виплачується близько 10 тисяч євро на оплату адвоката, який веде кейс в Україні на національному рівні, а потім в Європейському суді з прав людини. Я одразу, забігаючи наперед, скажу, що у справі, яку я веду в Європейському суді з прав людини, немає компенсації. Тобто я не виставляв рахунок за правову допомогу, і тут, в принципі, зиску абсолютно ніякого немає, тому що, я ж кажу, в мене більш інша глибинна мотивація все ж таки зробити якісь зміни в нашому суспільстві для того, щоб люди, які, можливо, незаконно засуджені довічно, могли можливість все ж таки хоча б отримати покарання у вигляді 20 або 25 років засудження. Добре, дякую тобі, Олексій. Дуже радий тебе сьогодні бачити. Як завжди, люблю з тобою поговорити з цікавою людиною. Друзі, підписуйтесь на наш канал в Instagram. Хто дивиться наш запис уже в YouTube, обов'язково пишіть свої коментарі. Ми всі подивимося з Олексієм і дамо відповіді на ці коментарі. Все, дякую, Олексій. Я вам теж дуже дякую. Дякую глядачам, Олексій. Особисто тобі дякую за запрошення. Завжди радий. Тому, будь ласка, будь-які теми, формальні, неформальні. Добре. В кроватках, будь ласка. Все, окей. Все, пока.